Через перепади напруги у тролеї в Сумах змінився графік руху транспорту. Комунальні автобуси працюють, як і раніше, без змін, а тролейбуси в скороченому режимі. Пасажирів просять планувати свій день з урахуванням цих змін. Для зручності служба руху розробила інформер, де можна подивитись графік кожного маршруту. Ця інформація є на офіційній сторінці підприємства та в телеграм-каналі. Станом на сьогодні в лінії працює 28 тролейбусів і 14 автобусів комунальних. У зв'язку з тим, що є перепади у напрузі, у тролеїв, перепади з подачею енергії, зараз підприємство працює у режимі скороченого часу, тобто здійснюється виїзд тролейбусів з 5:30 до 9:00. Це після 9-ї години, до 9-ї години тролейбуси без автономного ходу повинні заїхати вже на територію депо. Решта 19 тролейбусів, вони продовжують своє курсування по місту протягом дня.